Нагадую, що сьогоднішня наша тема – це питання number one «Хочу додому», яке цікавить абсолютно всіх жінок, які зараз не знаходяться на території України. І до нас у студію вийшла на зв'язок Христина Дейлік. Христина знаходиться дивно, але в Німеччині. Ти бачиш, що всі або Німеччина, або Польща. Касель. Касель. Христина. Вітаємо. Привіт, привіт, дівчата. Я дуже рада вас бачити. І тим паче бачити у такому бойовому дусі, абсолютно нормальними під час роботи. Ну, коротше, це приємно. Це не одразу вийшло, пройшов деякий час, поки ми стали посміхатися, і це правда. Ми коли прийшли з Таною до ефіру, то спочатку було дуже важко говорити на якісь цивільні теми, взагалі розважати. Розмовляти. Взагалі, в принципі, розважати, тому що там перші тижні я точно ні з ким не спілкувалася, в мене було тільки, чим я можу конкретним допомогти. Але потім із часом, коли ми тут спілкуємося... Коли я на студії вперше побачила Аню і зайшла, так, ми запам'ятала вся студія. Ми почали посміхатися, розмовляти і вже якось відчувати різні нотки життя, а не тільки турботу, тривогу та небезпеку. Отож, так, знаєте, я думаю, це нормально, бо у мене, і я впевнена, у вас, можливо, навіть у кожної людини, у кожного українця був такий етап заборон, коли ти знаходишся у відносному, ну, у відносній небезпеці, так, і ти починаєш собі забороняти багато нормальних речей, типу там багато сміятися, чи щось купляти, пити каву, або купити щось там солоденьке, ну, типу такого. Але потім я догнала себе такою думкою, що мені здається, в цілому це і є метою нашого ворога. І якщо ми зараз всі понуримося, будемо там нити постійно, дивитися новини, тільки плакати, спілкуватися одне з одним слізьми, то це і є те, чого вони добиваються. Ні, ніхто і тоді якось... Ніхто ж не каже, щоб забувати, але потрібно дійсно пам'ятати про те, що війна є, війна в країні не скінчилась, і ми повинні підтримувати людей, які зараз знаходяться в більшій небезпеці, ніж ми, і, звісно, хлопців-воїнів, які захищають нас і дозволяють відбуватися тому, щоб війна не постукала в наші двері. Тому сміх сміхом, але потрібно пам'ятати, що зараз наш фокус уваги трішки в іншому місті. І так. В Німеччині. В Німеччині, так. Христиночка, звичайно, ти хочеш додому, я навіть не буду в тебе питати. Скажи, скільки ти вже знаходишся в Німеччині, в цьому місті Касель? Насправді не так довго. 2,5 тижні я тут, і я вже дуже хочу додому. Так не рахується, бо у нас була дівчина перед тобою, яка майже перед тобою 4 місяці, 5 місяць вже не вдома. Чим тобі там не подобається? 3-й тиждень. Насправді, чесно кажучи, я читала різні історії із приводу того, що дивно ставляться до українців, чи там мають якісь претензії. Ні, на моєму досвіду такого не було. Мене тут гарно приймають, дають навіть якісь... Ну, таку допомогу в плані говорять, щось підказують, куди краще піти, де там зареєструватися, де краще що взяти. Тому що тут дуже все складно, папірці постійно щось підписувати. Ну, з цим допомагають, якось морально підтримують. Тобто тут добре, все окей. Я взагалі не маю на що жалітися порівняно з тим, особливо, що я читаю в новинах. Я і не жаліюсь. Просто... є цей бар'єр, я десь там, типа. І тому дуже хочеться додому, дуже хочеться до свого життя повернутися. Я усвідомлюю, що не буде вже так, як було. Я знаю, що треба буде починати заново все. Треба буде багато працювати і не чекати одразу грандіозних успіхів та розквіту. Це все буде поступово, але я до цього готова і просто хочу. Да-да.
Ну, це мені здається, що от ми з дівчатами спілкуємось, є різні фази того, я хочу додому. Коли людина приїхала тиждень-два тижні, і це ще таке свіже, я хочу додому, ну, тому що, ну, це я, мабуть, тут трішки, і я вже зараз поїду додому. Потім іде якесь звикання, адаптування, потім фаза така більш накатує велика, хочу додому, тому що, ну, я вже хочу додому. А далі, ну, ми вже не знаємо, можливо, через 4 на 5 місяці вже дівчата. Вже міняється місце дому. Вже твій дім там, де ти, там, де твої емоційні зв'язки, як ти це почуваєш, як відбувається. Тому що от навіть з психологом ми тільки що спілкувались, і ми прийшли до того, що так, ми всі хочемо додому в тілі, більш-менш мірі, і для кожного дім це різне. Але головне – це те, що емоційне. Тобто, як ти і сказала, до привичного, звичного життя. Дім – це не лише будівля, так? Так, однозначно. Знаєте, я взагалі така людина, я дуже люблю все планувати. У мене там є план А, потім план Б і ще такий трошечки маленький В. Ну так, я на всякий здивована. Випадок. І тому... війна – це, ну, просто щось страшне для моєї психіки. Ну, я розпиталась одразу просто. І, ну, 24-го зранку мене мій хлопець з братом вивезли у Рівне, ну, під Рівне. І я була шокована, бо я взяла мінімум речей. Я була впевнена, що це на тиждень. Ну, типу так. І потім ми повернемось. Потім ми зрозуміли, так, це затягується, і я думаю, окей, там місяць, потім, ну, два. А потім, коли я зрозуміла, що вже навіть складно стає існувати, і мені треба їхати до Німеччини, бо тут моя мама, і я, коли виїжджала, я думала, так, я до вересня повернусь, ну, це 100%. За літо все якось, ну, зрозуміло буде, як можна вижити, як можна там в Україні працювати, почати. От. І я зараз так боюся цей план, я його дуже рідко згадую в голові, тому що я не можу без плану. І він в мене є, але від мене нічого не залежить, і це так страшно, ну, це так... Так, це правда страшно, коли нічого не залежить. Я також зрозуміла свою панічну реакцію саме на речі, які відбуваються, які неможливо проконтролювати. І ти не можеш на так, них... Так, і зараз, ну, всі ми в такій ситуації. Так, добре, все, стирай сльози з обличчя. Ні, це ж, слухай, не дочекаєтесь. Ну, мені жалітися взагалі ні на що. До мами приїхала, так ти? Чи ви разом там, чи просто зустрілись, чи як? Мама там в тебе була? Вона насправді взагалі в Полтаві живе, ну, я сама з Полтави, але влітку вона приїздила сюди в Німеччину викладати німецьку мову для українців. Клас, боже, ну, яка в тебе підготовлена мама. І так вийшло, що одразу, коли почалася війна, вона приїхала сюди, і, ну, зараз вона так само викладає для українців німецьку мову, але тепер переважно для біженців. І вона мені одразу казала, поїхали зі мною, поїхали, але я вирішила тоді залишитися в Рівному, і до останнього, ну, типу, не хотіла їхати. Але зараз ми з нею так тут разом, тому я не сама. Так, ти записалась до мами вже на курси язику мови? Так, але так. Не до мами, тому що мама вирішила, що мене треба у трошки складнішу групу відправляти, бо я, ну, через те, що мама викладач, я трошки там на слуху, в мене ця мова, і вона мене відправила на А2. І це дуже складно. Я сиджу на уроках, а вони, ну, 4,5 години кожен день. І воно так нормально напрягає мозок, але я задоволена, я дійсно стараюся вивчити мову, тому, ну, і мозок працює, і трошки відволікаюся. Хоча я все одно на перерві гортаю новини, а в мене там багато, ну, там українка, я і ще одна дівчинка, так, загалом там інші люди, там, з Африки, з Сирії, з Турції, ну, з багатьох країн, з Молдови.
І от люди, ті, що з Молдови, запитують у мене там постійно про новини, і я розумію, як мало вони знають правди, яка в них взагалі, просто це якісь фантазії, нічого реального вони не знають, тому доводиться якось там пояснювати, розказувати, і вони такі: та ладно, та ні, ну у нас в Придністров'ї так, але у вас це ж взагалі, я, ну, коротше, дуже слабо до людей доходить, ну, правда. Ну, тому що ти, що це ж неможливо, що ми можемо бути поганими як нація? Ні, звичайно. Кожен захищає себе настільки. Була одна дівчина з Росії, і я не те, що хочу там щось там сказати, але вона взагалі не свідома того, що відбувається, абсолютно. Просто навіть до того, що вона каже: дивно, що у вас цей комік зараз президент. А краще б у вас була та з косичкою, яка була завжди. І тут я зрозуміла, що дуже складно буде якусь комунікацію нам з нею і не треба налагодити. Ну, і не треба, так. Да. Дай Боже, щоб здоровіша будеш. Щоб наші голови були світлі, щоб наша відповідальність за те, що ми приймаємо, яку інформацію, яку ми транслюємо, все-таки була дорослою. І щоб ми залишалися дорослими, свідомими людьми. Щоб ми залишилися людьми, це найголовніше. Христя, так, значить, тобі там займатися їчим. В тебе вже, напевно, є ритуали. Це 100%, тому що мама там живе, вона все знає, вона тобі привела вже любов до якихось місць, до якихось, я не знаю, там, ти завжди снідаєш там, та. Ну, насправді, я дуже на ритуалах помішана людина, і тут, скоріше, я мамі насадила свої якісь ритуали. Значить, ну, тобто, мама, я не можу швидко збиратися. Доля приїхала. Я маю встати за 2 години до виходу, бо мені треба спокійно поснідати, потім все вимити. І мама просто каже: слухай, ну ти ж не в музеї живеш, слухай, ну ти заморачуєшся. Каже: Боже, як давно я з тобою не жила. Типа, я збігаюся, яка ти стала. От, все сходиться до того, що вона каже: все, роби, що хочеш, просто поклич мене, коли я тобі треба. Коли все? Отак. Коли ти все перемиєш, поклич мене. З приводу місць тут, то тут ще саме в цьому місті моя подруга теж актриса, але в неї маленька дитина, і тому вона виїхала раніше, і мама їй тут допомагала поселитися. І я багато часу ще провожу з нею і з малим. То ми з нею тут гуляємо по парках, бо тут, скажімо, красиві, здорові парки, і це мале бігає, щось там не розуміє, на якій мові йому спілкуватись, бо люди, а він такий міленький, такий хлопчинка, і до нього всі підбігають, там щось там йому хочеться сказати. А він такий, Боже, це так чіпляє, він українською каже, так ось, в переміжку з німецькою, і там люди просто, вони розуміють, чому, що ми з України, і вони прям все йому носять, там подарки, солодощі, там уже мама каже: я вже не знаю, куди тобі шоколад ховати, тому що... Хай відкриває магазин, товар в неї вже є. Ну, так. А багато солодкого — це погано. Але ще є класна, класна новина, те, що наш театр приїде у Німеччину з виставою. Оце дійсно, дійсно круто, бо саме 25-го в нас мала бути прем'єра лютого, а 24-го у нас мав бути передпоказ. Христя, дайте переб'ю, трошки проанонсую. Христина є акторкою Київського малого театру. Так, і от у нас мала бути прем'єра «Зальот», і 24-го я мала грати здачу, ну, це такий закритий показ на пресу і на там своїх, так ми називаємо. І я спала, і мені снився там мізансцени, тексти, щось, що я забуваю, моменти, в яких я сумніваюсь, і це був якийсь капець, бо я сплю і чую таке: я думаю, і я такий трохи свідомий сон, і я думаю,
а як це воно вмонтовує? Що це? Ну, типа, я ще спала і чую. І коротше, в мене така переміжка була, а потім мій хлопець будить мене, хапаючи за руку, і каже: «Вставай, почалось». А в мене був сон про прем'єру з ракетами, коротше, штука. Але то хай, то вже минуле. Ти будеш грати, коли вони приїдуть? Домовився. Так, у нас є два склади вистави, і наш художній керівник разом з режисером, вони вирішили, що мають зіграти обидва склади. Тобто ми будемо не раз грати. Це буде декілька показів, можливо, навіть не в одному місці, бо зараз мова йде про Штутгарт, конкретно про Штутгартський театр. Але ми з мамою пішли в Касельський театр тут. І місцевий. Думали, вже там? Я ходила на... Ну, вони кажуть, ми вас чекаємо. Типу, справа за малим, треба комунікацію налагодити, але взагалі-то, ну, да, вони дуже чекають. Прекрасно. От, і можливо, так, 25-го та 26-го? А, ні, це мало бути. Це мало бути. Це... Грати ми будемо зараз в Штутгарті. Приблизно зараз 6-7 стоїть число, але ну, це поки що так трошки. Ну, я обов'язково буду це на початку червня. Дивіться на сторінку Христини Делик. Вона буде анонсувати прем'єру вистави, яка мала статися в Україні, але яка перенеслася майже на декілька місяців і відбудеться у Німеччині. Не даремно ти до нас теж сьогодні там грає, прийшла. Тому я до Тані апелюю трішки, бо Таня теж грає. Ой, і Таня там грає, бачите, і Тетяна буде їхати до Німеччини. Ну, не знаю. Значить, у нас буде пряме включення з Німеччини від Тетяни. І від Христини. І від Христини, і, можливо, від глядачів. Дякуємо тобі, Христі, за інформацію, за анонс, за твій позитив. За те, що ти не втрачаєш віри у те, що ми скоро всі зустрінемося у Києві, в Україні. Ми... У Києві, по-любому, на виставах, на майданчиках знімальних, я впевнена. Дякуємо просто тобі. Треба трішки сил і все в нас буде обов'язково.